так давно. То було так давно. Під ногами намистом зірки розкинулись в небі, і листя шепоче мені: де ідеш, де ідеш, де ідеш, де ідеш, де ідеш. Я крокую на рандку з тобою, іду, я милуюсь природою, гарно так тут, та ж душа із грудей рветься десь до небес. Б'ється швидко, лишень ти десь близько. Це небесне почуття. Дотик рук таємний, ніжних уст, тепло взаємне, я в полоні твоєму. За мить я побачу тебе, і навколо усе немов розцвіте, запалає у грудях малесенький вогник кохання. Почуття, яке ти даруєш мені, воно більше за небо, ніжніше за світло десь на землі. Воно зветься любов. Б'ється швидко, лишень ти десь близько. Це небесне почуття. Дотик рук таємний, ніжних уст, тепло взаємне, я в полоні твоєму. Питаєш, де мій дім? Я покажу на захід. Там, де сонячне проміння відбивається від мокрих дахів. Там, де посміхається прохожі при любих обставинах, при любій погоді. Неважливо, чи дощ, чи сонце, чи сухо, чи мокро. Я ліянин, заявляю гордо. Він мій дім, дім мій Львів. Пісня л'ється зі всіх сторін. Львів один, нас багато. Тому давайте поважати ту хату, в якій лягаємо спати. Потрібно вміти цінувати все, що дано. Тобі тут зустрічати ще не один рано. Пари цілуються на лавочках в парк. Хтось оглядає Львів з високого замку. Хто слухає мене, хтось ігнорує. Але це не важливо, бо цю пісню ми місту даруємо. Ти запитаєш мене, де мій дім? Я відповім, мій дім.
Я сім, на лавочці дивлю, спостерігаю, як люди біля мене мимо пробігають, поспішають, біжать. Хто куди, одні просто гуляють, другі в мази, не помічаючи краси, яка навколо них, будинків німих, вуличок старих, вузьких, стелених бруківкою, просочених вічністю. Немає кращого, немає красивішого. Поща, ринок, серце Львова, майже всі дороги ведуть сюди, тут є все. Для душевної гармонії, пам'ятники, фонтани, трамвайні колії. Якщо попадеш сюди, тобі буде куди піти. Музеї, галереї, театри, церкви. Хіба кращий дім у світі існує, цю пісню своєму місту дарує. Я ж мене